16 листопада працівники телерадіомовлення і зв'язку відзначають своє професійне свято. Олексій Меркулов працює на телебаченні понад 3 роки. Згадує, як влаштувався на телеканал «Донеччина ТВ» в Краматорську. Це був просто випадок, тому що я був стояв на біржі, да, і я не працював, у мене не було роботи. І мені подзвонили, сказали, що є канал, який потребує монтажера. А так як я з дитинства монтую відео, знімаю і фотографую, роблю світлини, я прийшов і почав працювати монтажером. Дуже було цікаво. Я підійшов і так на камеру поглянув, вона на мене, і все вийшло, і я почав знімати. До Кропивницького Олексій евакуювався влітку. Відтоді він сам знімає, пише та монтує історії про переселенців з Донеччини. На CBN журналіст вперше завітав в якості гостя телемарафону, аби розповісти про ракетний обстріл залізничного вокзалу у Краматорську, очевидцем якого став сам. Люди евакуювалися, і я не прислуховувався. Але після того ранку я подумав, що треба щось робити. Пізніше журналіст долучився до команди CBN. Дуже радий, що така команда зі мною працює. І я зупиняю себе на думці, що я, як губка, всмоктую ту інформацію, яка мені дає редакторка моя класна Яна, мої колеги, які навчають чомусь новому, і це дуже круто, оператори, які там, якщо так, і, а я вже працюю декілька років, а я цього не знав, і думав, вау, це дуже круто. У редакції CBN Олексій працює пліч-опліч з операторами, редакторами та монтажерами. Уся команда щодня готує новини, аби оперативно інформувати жителів області про найактуальніші новини. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, Яна Семенюк, Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, Марія Жигалкіна, Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, Олексій Сімонов, Іван Шишкін, Олексій Меркулов, Катерина Мурована, Микола Головко, Мирослава Липа, Інна Сажевська, Ірина Романська, Ігор Филіпенко, Анастасія Мусатенко, Олена Павлюк, Ольга Шелест, Вадим Мурований, Андрій Лисенко, Лариса Патлач, Володимир Матназаров. Телевізійні новини CBN.